Інформація з перших рук. У Палаці мистецтв відкрилася виставка «Вища освіта 2016». Серед учасників – понад 50 вищих навчальних закладів з України та з Польщі. Саме біля польських стендів відвідувачів чи не найбільше. Проте в обох сторін тут інтерес взаємний. Польський університет є зацікавлені в тому, щоб запрошувати на навчання українських абітурієнтів. І ми бачимо тенденцію до зростання кожного року. Якщо, скажімо, ще кілька років тому це було близько 5 тисяч студентів, які навчалися в Польщі, то цього року, за такими попередніми даними, це близько 20 тисяч студентів. Ми вуз економічного, а також інформатичного спрямування. У нас дуже сильна психологія, ми можемо на психології навчати навіть докторантів. У попередньому році в нас до вуза прийшло десь більш-менш 500-600 студентів. Минулого року дуже багато з України студентів приїхало. Та не лише за кордон, а й, скажімо, у море зі Львова вирушити нескладно. До того ж, традиційно чоловічі професії тепер цікавлять і дівчат. Хотіли би самі там вчитись? Ну так, цікаво мені це. Я більше для старшого брата шукала університет. Поїдете на море? З радістю би поїхала, але подивимося, ще до літа є трохи часу. Поміж тим моряки із галичан виходять нічим не гірші за одеситів. Зі Стрия, з Трускавця, з долини почали приїжджати хлопці. Ми працюємо на перспективу. Ми приїжджаємо сюди, щоб показати, що реально заробляти справді добрі гроші у морі. І ви знаєте, із вашого регіону приїздять юнаки досить серйозні і добре підготовлені після школи. Щоправда, екстремальний фах можна здобути і у Львові, в університеті безпеки життєдіяльності, конкурс чималий. А дівчата надзвичайники є у вас? Так, є такі дівчата, яким дуже цікава професія рятувальника, які безпосередньо хочуть брати участь у ліквідації надзвичайних ситуацій. Там також психологи, які безпосередньо беруть участь, які потім допомагають людям після якоїсь там певної катастрофи чи аварії. Найбільш популярні – це пожежна безпека і цивільний захист. Обрати найцікавіший навчальний заклад та дізнатись про умови вступу у Палаці мистецтв можна буде до суботи. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.